А от ухвалений позаторік закон про морські порти України та створення адміністрації морських портів губернатор Миколаївщини Микола Романчук вважає стратегічною помилкою. Про це голова обладміністрації заявив у понеділок під час зустрічі з керівництвом Миколаївського морського торгівельного порту. Останній наразі є філією адміністрації морпортів, відтак позбавлений можливості для повноцінного розвитку, вважає пан Романчук та закликає уряд ініціювати внесення змін до закону про морські порти, надавши Миколаївському статусу юридичної особи. Предприятие «Морской порт» называется филией. При таком крупном конкурентном спросе по обработке более 10 миллионов тонн груза в год в 2013 году, сегодня называть это филией и не давать возможность не только управлять, а обновлять основные фонды невозможно сегодня внутри порта, то это есть просто второй, который нужно рассматривать, решать и доводить к сведению уже и вышестоящих структур нашей власти, кабинета министров. И, конечно же, доводить до сведения президента или Верховной Рады для изменения тех законов, которые есть и были приняты. Я считаю, что неправильно.